Головне, без паніки. В Хмельницькій облдержадміністрації розповіли, чого очікувати подолянам від введення надзвичайного стану. Наголосили, це не воєнний стан, тому обмеження не будуть надто суворими. Наприклад, не вводитимуть комендантську годину. Однак контроль у людних місцях значно посилять. Побачити більш посилений контроль за автомобілями. Побачити більше людей, але про мобілізацію теж не йде мова. На сьогоднішній день закликаються тільки резервісти. Обмеження переважно стосуватимуться автомобільного руху. Посилять контроль за в'їздом та виїздом із області. Встановлюється посилений контроль в'їздів та виїздів з території міста та областей. Може обмежуватись рух транспортних засобів. Це якраз, щоб краще було діяти всім нашим силовим структурам. Діятиме заборона на проведення будь-яких масових заходів та мітингів. Однак, як зазначив губернатор, суттєво на життя подолян ці заходи не вплинуть. Про нові зміни інформуватимуть щодня. Тож закликають вірити тільки офіційній інформації. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.